офшорний скандал з Порошенко був пов'язаний з тим, що ці офшорні компанії напряму з ним пов'язані на момент, коли він виник. І питання стояло в тому, що треба перевірити, вони напряму з ним пов'язані, чи все ж таки всі ці рух капіталу, який відбувається виключно в рамках сліпого трасту, що я неясно кажу. Це тільки це питання було? Ну, для мене було. Група Ротшильд надала дані, що знаходилися в її відданні ці офшори, правильно? Наскільки я пам'ятаю? Пізніше. Ну так, бо тому що... А на той момент, коли робилася заява, тому у нас такої... Хто робив заяву? Почекайте, на той момент, коли ми говорили про те, що необхідно дослідити, у нас такої інформації на той момент не було. Ну, значить, якщо належав трасту, все в межах законності. І Петро Порошенко ні при чому, правильно я зрозумів? Щодо офшорів. Якщо до нього не надходили гроші і ці гроші управлялися трастом, то це відповідає законодавству. Це добре. Тобто претензій ніяких не може бути до Петра Порошенка? Ні, до Петра Порошенка може бути мільйон претензій, починаючи саме від по Мальдів і так далі. Ні, ми про Мальдіви не говоримо, ми говоримо про офшори, конкретний кейс. І ще раз кажу, якщо він, як президент, не використовував ці офшори, то претензій до нього бути не могло. Але якщо б були докази, що він їх використовував, то тоді до нього прямі були б претензії. І питання ТСК стояло в тому, щоб виявити, чи використовував, чи не використовував. І що виявило ТСК? ТСК не було створене, і це було неможливо його створити, тому що коаліція була імені Петра Олексійовича Порошенка. Крім того, що ці ТСК ініціювалися дуже багато інших ТСК, в тому числі, до речі, по Майдану, яка теж не була створена в цій Верховній Раді, і багато-багато інших. І ви знаєте, що навіть ТСК по злочинам, які були в військовій сфері, вона теж була створена з самого початку тільки тому, що хотіли певних конкурентів Петра Олексійовича Порошенка за рахунок цього ТСК виявити якісь недоліки. Наприклад? Що, наприклад? Яка ТСК була створена? Ну, яку очолював пан Вінник. Чомусь по ній, до речі... А якого питання це стосувалося? Зловживань в військовій сфері. Ну, наприклад, я пам'ятаю, ТСК було створено, також вона дала свої результати по Іловайську. До чого тут Іловайськ? Там ж було питання про корупцію. Ну, ви говорите, що про ТСК жодного не було. ТСК були створені лише для того, щоб усунути конкурентів Петра Порошенка. Я не навожу. Ну, було створено ТСК і по Іловайську. Тобто ТСК різні не створювалися, але були лише ті, які хотіли усунути конкурентів. ТСК, які б стосувалися корупції або фінансових якихось махінацій і так далі, такі ТСК не створювалися, якщо вони зачіпали інтереси Петра Олексійовича Порошенка або людей, які були на той момент з діючої коаліції. Я вам про це кажу. І що навіть ТСК, яке було створено по зловживанням в обороні, воно стосувалося, точніше, ідея була створення, як я набагато вже пізніше зрозуміла, дізналася, коли пана Вінника там поставили і стало зрозуміло, в якому напрямку це рухається, вони намагалися догнати пана Гриценка, знайти на нього якийсь негатив, щоб потім використовувати це проти нього у президентській кампанії. Але, як ви бачите, не дивлячись на те, що ця ТСК ніби працювала, на відміну від нашого ТСК по активістам, яку ми в останній тиждень зробили такий звіт, прийняли постанову, чомусь по цій ТСК, хоча туди додали скандал по Свинарчукам, по цій ТСК висновку не було.